Люди, які співають для вас. 20 років музики у моїй програмі. З Новим роком та Різдвом Христовим. Миру, любові, тепла, благополуччя і усіх земних благ. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» лауреат першого фестивалю конкурсу прем'єрної пісні «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі, співак і композитор Юрій Бірковий. Про себе у «Галкліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. Від щирого серця радий бачити тебе, друже, у себе в програмі «З Новим роком, з Різдвом Христовим». Давай одразу для людей, які дивляться і слухають нас, розпочнемо розповідь про твої перші кроки, про перші акорди, про першу пісню, але все якось за порядку, а вже потім підійдемо до сьогодення композитора і співака Юрія Біркового. Щиро вітаю, Анатолій, щиро вітаю наших шановних глядачів, прихильників ТВ4 і програми «Галкліп». З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Відповідаючи на твоє запитання, Толя, я би в першу чергу хотів спинитися на тій даті, яка наступає в січні місяці 2012 року.
рівно 40 років тому назад в складі вокально-інструментального ансамблю з Братського будинку культури я, Юрій Бірковий, мої друзі, і в тому числі і соліст нашого ансамблю Валерій Жутов, друг мій і по сьогоднішній день, я йому передаю, звичайно, найпалкіші вітання сьогодні. І ми перемогли і стали лауреатами в конкурсі патріотичної пісні. І особливо журі відзначило пісню «Журавлі», яка мала аполітичний характер, просто була дуже гарна пісня. Ми її виконали, нас на цьому конкурсі відзначили як найкращих лауреатів, так? Так, як лауреатів, як найкращих виконавців в той час пісні. І ми були запрошені до поступати в фінансово-економічний інститут. Це був, це йшов 1972 рік. Ми туди, звичайно, поступили. Ми там відразу попали в склад вокально-інструментального ансамблю. Тоді він вже називався більш потужніше, солідніше. Ансамбль, оркестр, естрадний оркестр під керівництвом Юрія Ковтунова. Ми там познайомилися з хорошими музикантами. Музика, яка виконувалася цим естрадним колективом, була надзвичайно професійною. А музиканти, які зустрілися тоді, в той час, на моєму шляху, були надзвичайно талановиті і відомі в місті Тернополі, і в області, і, очевидно, в Україні. Це і Михайло Мозгов, це Михайло Келлер, це Анатолій Мельник, це Володимир Дубовіцький, Валерій Дубінін і багато, багато інших талановитих людей, які на той час вчилися в Тернопільському фінансово-економічному інституті. Ансамбль був відомий на всій території України. Він мав дуже гарну програму. І від того часу в мене залишилися як найтепліші, найкращі спогади. І мій шлях починався, мій шлях, творчий шлях починався з 1972 року. У моїй програмі. Я ніколи не хотів і не бажав приймати участь в будь-яких конкурсах, в конкурсах чи фестивалях, щоб десь там на суд людський і на суд журі, на суб'єктивний суд виносити свої доробки, свою творчість, але так чи інакше прийшлося. От в 1988 році, коли я працював вже в районному будинку культури після закінчення інституту, після закінчення, після того, як я відслужив в армії, до речі, я служив в Московському воєнному округу ПВО і був учасником відомого в цьому військовому окрузі вокально-інструментального ансамблю «Імпульс». Після того, як я вернувся додому в рідні стіни, мені захотілося створити вокально-інструментальний ансамбль вже з іншою назвою, і цей ансамбль був створений, ми його назвали дуже гарним українським словом «джерело». Ось, і це вже у Збаражі, так? Це вже в Збаражі, в районному будинку культури цей ансамбль був створений. І повертаючись до 1988 року, коли я в Тернополі взяв участь, це вдруге, повторюю, участь в конкурсі авторської пісні, ми разом з Ігорем Стефіком, якого і ти знаєш, і я знаю, і тернополяни його знають, ми стали лауреатами цього конкурсу, і я дав собі слово, що більше я ні в яких конкурсах не буду приймати участі, але ніколи, як кажуть, не кажи ніколи, тому що рано чи пізно, можливо, ти ще зайдеш в ту річку, в яку неможливо зайти.
І чому я про це говорю? Тому що я думаю, що, Анатолій, в тебе ще виникне питання відносно прем'єр-фесту, а в цьому конкурсі я таки взяв участь... Через 40 років, так, принципово. Принципово так взяв участь. І цю участь я взяв, дякуючи своїм батькам, своїм стареньким батькам, матері моїй вже 82 роки буде, батькові 87, але вони наполягли, кажуть, їдь, сину, а сину вже 57 років буде, їдь, сину, і покажи, хоч покажи свої пісні, щоб хтось їх побачив і, може, оцінив. Люди, які співають для вас. З відкритої печі ще жевріє жар, на вишитий хмелем рушник поставила мати кутю і узвар, грушевий узвар запашний. Невже на святвечір і знов не прийде єдиний улюблений син? І тулить сорочечку знов до грудей, яку він маленький носив. Слухається мати, не їсть і не спить, у плач заметілі тужни. Чи клямка де брязне, чи сніг не рипить, чи син не іде з чужини? Невже на святвечір і знов не прийде єдиний улюблений син? І тулить сорочечку знов до грудей, яку він маленький носив. Невже на святвечір і знов не прийде єдиний улюблений син? І тулить сорочечку знов до грудей, яку він маленький носив. От ставила в мисці для сина куті, а серце штовхнуло, іди. Пішла виглядати, стоїть на путі, а сніг замітає сліди. Невже на святвечір і знов не прийде єдиний улюблений син? І тулить сорочечку знов до грудей, яку він маленький носив. І тулить сорочечку знов до грудей, яку він маленький носив, яку він маленький носив. У моїй програмі.
Ансамбль «Край» в Тернополі. Перші кроки, виступи, але все-таки повертаємося ще в Збараж. Повертаючись в Збараж, після того, як я став лауреатом авторської пісні, доля мене закидає в Тернопільський палац культури «Березіль», де на той час директором був Юрій Іванович Ковтунов. Він мене запросив, ми там з друзями створили вокально-інструментальний, можна і так сказати, естрадний такий попсовий колектив «Край», де приймали участь відомі на той час музиканти. І всіх не буду перераховувати, бо можу когось забути, але важливу роль в створенні цього колективу взяв Михайло Келлер і мій друг, з яким я подружився в Березілі, Шамлі Микола Миколайович, якому я, звичайно, надзвичайно вдячний за те, що він, очевидно, по своїй природі, він по своїй природі людина м'яка, надзвичайно талановита і музична, він відчуває всім своїм нутром, як має звучати та чи інша музична фраза. І в деяких випадках він мені говорив, що тут от треба зробити так, а там, можливо, не так категорично, але, можливо, говорив, ну, а тут треба, от тут так би прозвучало, от ця музична фраза прозвучала б, на мою думку, як казав Микола Миколайович, прозвучала от так би. А ну, попробуй. Ми пробували і дійсно. З благословення батьків, дай їм Бог здоров'я, ти відправляєшся до Тернополя і стаєш лауреатом прем'єрного фестивалю пісні, конкурсу фестивалю «Прем'єр-фест». Які перші враження від того, коли ти почув своє прізвище на сцені і ти дізнався, так, моя пісня стала однією з найкращих тут на Тернопілі. Приємно, врешті-решт. На цьому конкурсі в першу чергу оцінювалися пісні. Не виконавці, а не сценічний образ, не сценографія, а оцінювалася сама пісня, текст і мелодика. От, і цей якраз конкурс-фестиваль тим і цінний, і він тим і оригінальний, що якраз на цьому прем'єр-фесті оцінювалися пісні, які, до речі, ще не звучали. Масовий слухач і глядач цих пісень не слухав. І дуже приємно, що на цьому фестивалі дуже було багато молоді, дуже було багато гарних пісень. І в мене склалося таке враження, що в нас молодь дуже талановита, що в нас молодь активна, що вона хоче, вона пише нові пісні, вона хоче їх показати, ці пісні. І ці пісні, вони мають свою нашу українську мелодику, це тішить. Люди, які співають для вас. Дивляюся в пітьму, у зблиски пурпурові, я з тих судилася кому воскреснути в Львові, паду як вітер у росу. Thank you.
снігом занесе. Мої шалені очі, паду як вітер у росу. У небрі м'яті квіти, зуміти ближ твою красу. У пісні найщиріші, найдобріші, найтепліші побажання усім людям добрим, які сьогодні дивились і слухали нас. Різдво Христове, народження Христа символізує народження нових сподівань, народження нашої мрії, народження нового циклу життя. Різдво, народження Христа – це символ наших здобутків в майбутньому, це символ безперервності нашого життя, коли людина передає себе дітям і внукам. І тому в день такого свята я хочу нашим людям побажати віри. Віри, тому що без віри і без Бога людина подібна до маленького немовляти, яке втратило свою маму. І тому без віри, без Бога людина не може, немає такої можливості жити на цьому світі. І тому я хочу побажати людям і віри, і любові, і пам'ятати, що вершина любові – це терпіння і прощення. І побажаю нашим людям сьогодні, коли ми всі святкуємо Різдво Христове, побажати гарного настрою, з оптимізмом дивитися в майбутнє, тому що життя прекрасне, тому що треба вірити в те, що нам буде з кожним роком, нам буде
краще житися, що наші діти будуть і наші внуки будуть краще жити, і все в Україні буде добре. Сьогодні в гостях у Галкліпу був лауреат першого прем'єрного фестивалю «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі, співак і композитор Юрій Бірковий. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, Люда. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Веселого Різдва! Продовження буде.